Скромно, проте з душею. У Дніпрі відгуляли день народження міста. І хоча війна внесла корективи та не дала набрати тих масштабів гулянь, до яких вже звикли дніпряни, проте не обійшлося без традиційних розваг. Майстри представляли свою творчість, бажаючи позбувалися стресу, розбивали тарілки. А українські артисти співали у метро. І це ще не все. Про День міста Дніпра у новому форматі – далі. День тільки-но розпочався, а на іменинника вже чекали сюрпризи. На центральній площі Дніпра зібралися майстри та початківці, аби своєю творчістю привітати місто черговим днем народження. Понад півсотні майстрів у середмісті створювали шедеври. Проте малювали не на папері, а на протитанкових їжаках. Металеві конструкції привезли з різних районів. Тепер кожен реквізит війни уквітчений петриківським розписом та трафаретними малюнками. Тим ми змальовували їжак у патріотично-символічних орнаментах. Також ми зображили котика, якого знайшли на острові Зміїний. Також ми зобразили, як потонув корабель «Москва». Мені дуже важливо підтримувати нашу країну, наших людей ментально, щоб вони знали, що їх підтримують, що хтось завжди буде на їхньому боці. Ось так і з кожним рухом пензля брутальні та похмурі їжаки перетворювалися на яскраві та патріотичні. Втілити святковий задум не завадили ані погода, ані тривоги. Сьогодні у нас на площі Героїв Майдану такий собі флешмоб. І хочу сказати, що попри вій сирен, попри постійні ракетні обстріли, життя триває. І це дуже символично, що зараз не тільки діти, а й дорослі розписують їжаки петриківською розписью, а також розписью інших регіонів України. Що ми будемо робити з їжаками? 6 з них ми продамо на аукціоні для нужд ЗСУ, а інші, я думаю, що ми розташуємо в нашому музеї історії міста. Також дніпряни мали змогу загадати бажання або ж позбутися стресу. У цьому їм допомагав посуд. Точніше, те, що від нього лишалося. Розбили на щастя, а в такий день йому точно судилося бути. Вже традиційно в День міста дніпряни пишуть на тарілках свої найзаповітніші мрії, або ж те, з чим хотілося попрощатися назавжди. Аби все точно здійснилося, чимдуж запускають тарілки в ціль. Зі всієї люті кидала тарілку в ворога. Я думаю, ми уявляли зараз схожі образи. Тому саме в цю неприємну людину я і кидала тарілку. Цьогоріч захід ми з думок безпекових вирішили перенести на територію палацу дітей та юнацтва, бо воно оснащено укриттям, щоб наші учасники та заходу були в безпеці. Від проведення заходу до укриття всього там декілька кроків, тому якщо будуть виникати якісь ситуації та надзвичайні, всі зможуть бути під захистом. На щастя, укриття не знадобилося, хоча у приміщення все ж таки довелося зайти. Причина приємна. Свій день народження святкувало не лише Дніпро, а й молода та щаслива родина. Побратися вирішили саме цього дня. А я дуже люблю свято День міста, це для мене найулюбленіше свято у році. Я думаю, що одружитися у День міста – це подвійне свято. І зробити це все в один день красиво в українському сучасному центрі культури з українськими традиціями. Родзинку дня народження Дніпра став святковий концерт. Відомі українські артисти виконали пісні прямо в метрополітені. Ми приймаємо нові реалії і повинні робити все для того, щоб наблизити нашу перемогу. Навіть виступи в метро – це є хороша ініціатива для того, щоб зібрати людей разом, трошки відволіктись від того, що відбувається там, на горі. Під час виступу не тільки насолоджувалися піснями, а й збирали кошти на швидкі для захисників. Задонатити можна було прямо під час концерту, скориставшись QR-кодом. Таким чином люди святкували день народження Дніпра з користю. Дар'я Пшениш, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».